Привіт, друзі! Зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Старша дочка актриси комедійного жанру і ведучої Олени Кравець, 20-річна Марія, поділилась шанувальниками романтичними фотографіями зі своїм коханим. 25 січня молодий чоловік Марії святкував день народження. На честь свята вона вирішила привітати його в своїх соцмережах. Дівчина оприлюднила ніжні чорно-білі фото, де вони з Ростиславом обіймаються і цілуються. З ним народ. Одження кохання мого життя, ти все, що мені коли-небудь було потрібно. Люблю тебе, підписала кадр Марія. Варто відзначити, що Марія живе окремо від своєї зіркової мами. Олена розповідала, що її старша дочка разом з подругою орендує квартиру. Як відомо, сама кравець запропонувала цю ідею, але дуже хвилювалася, як дівчина зможе влаштувати побут та не втратити зв'язок з мамою. Та вони обговорили, що той крок був потрібним для обох сторін. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки в коментарях. До того ж, раніше дочка Олени Кравець розповіла про образу на зіркову матір. Дівчині навіть довелося ходити до психолога. Ти мені сказала фразу, що я підірвала твою довіру. Я прийшла з цією фразою до психолога. Вона мені відклалася. Я відходила дуже довго. Я ходила десь три дні поспіль до шкільного психолога. Вона сказала, що ця фраза дуже болісна для дитини, пригадала Марія. Олена Кравець вибачилася перед донькою за свої слова. Маша ж додала, що не тримає образ, і все це в минулому. Нагадаю, актриса комедійного жанру і телеведуча Олена Кравець виховує трьох дітей. Окрім 20-річної Маші, у неї ще є двійнята Іван та Катя, яким зараз сім років. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Почуємось.